Шановне товариство, вітаємо вас на каналі Мультимедійний центр Тодося Смачка. У нас сьогодні рубрика «П'ять запитань до українського письменника». Сьогодні в студії працюють письменники Володимир Ткаченко та Ігор Коваленко, і запрошуємо до розмови відомого на Черкащині поета, публіциста, журналіста, відомого серед молоді талановитого. Олексію, ми тебе запросили на розмову, бо нас дуже турбує таке питання. А де ж література? І ми п'ять запитань підготували. Ну і почнемо, може, традиційно із того, як ти приєднався до літератури, як тебе потягло в оцю повінь літературну. І так, питання перше. Як ти потрапив у літературу і як давно це було? Дякую за питання. Дуже приємно бути з вами і з вами поговорити в такому от режимі про літературу. Ну, я почав писати дуже давно, мабуть, років 6, ще не ходив в школу, але вже писав якісь замальовки, такі віршики, дитячі, несерйозні, звичайно. Потім, пам'ятаю, в школі я писав, в 5 класі я проробив вірш Шевченка, мені 13 минало, на свій манер, і я читав його своїм однокласникам. Діти сміялися, а я зрозумів, що це такий певний крок і певний момент бути авторитетом в своєму класі, тобто за допомогою цих от віршиків. А потім я створив в класі свою таку групу, де я співав, мій друг писав музику, доволі таку простеньку, а я писав тексти, і ми разом з ним виступали, у нас була підтримка, танцьовка, це вже було в 6 класі. Ну, а вже в класі 7 я почав писати твори російською, українською мовою на літературах, почав писати твори у формі поезії. Тобто нам давали якусь там тему, там про зиму, про весну, про осінь, про канікули, про що завгодно, і я намагався це писати у віршованій формі, і навіть моя мама зберігла такий от аркуш паперу, вже він пожовтілий, там написаний був мій вірш, тоді ще була п'ятибальна система, коли я вчився, і вчителька поставила мені 2 четвірки, а потім перекресла і поставила 2 п'ятірки. Ну і потім вже я писав в університеті. Це такі були, скажімо так, замальовки, якісь пародії. Я був артистом, виступав на сцені, там грав в КВН, в КВК, і просто я писав якісь сценарії, віршовані, прозові. Потім у мене така була розвага, ми з моїм другом, коли лекції були такі сумні, скучні, то ми просто переписувалися 4 віршами такими катренами і передавали, потім сміялися. Ну, от таким чином ми, скажімо так, прикрашали наше студентське життя. Ну і вже потім, пізніше, почав більш-менш таку серйозну поезію писати, мабуть, вже після університету. Хоча на деякий час закинув цю справу, я не писав, там просто там працював, читав. Ну, так потім таке було друге дихання в мене, я почав знову писати. Не дуже мене виходило, тому що це були, на мою думку, такі от копіювання класики, шістдесятників, які я тоді дуже багато читав. Ну, і я думаю, з часом я почав шукати свій власний стиль, свою власну манеру виписуватися, і от потім прийшов до того, що ми маємо зараз. Це була поезія, звичайно, спочатку, потім такий, знаєте, такий ефект снігового кому. Тобто пишеш одне, потім щось інше, третє, четверте, потім якісь проєкти з'являються, якась співпраця,
а потім там театри помічають, дають якусь там певне завдання, потім ще щось. Я багато експериментував, там додавав музики, запрошував музикантів, акторів до своїх проєктів. Ну і це виливалося потім в театральні проєкти, якісь проєкти з симфонічним оркестром, проєкти з якісь оперні, так. Я потім почав перекладати, тому що я за освітою перекладач і іноземний філолог. Тобто пробував себе в багатьох видах мистецтва, та не лише поезія, це і проза, це і переклади, такі замальовки, це і такий жанр, як побутові етюди. Я не знаю, можливо, я сам вигадав, можливо, він існував ще до мене. Ну і я пробую себе в дуже багатьох речах, і я думаю, що ще дуже-дуже велике поле для експериментів і дуже багато того, в чому я хотів би себе ще спробувати. Ну, ми знаємо, що ти універсальний, що в тебе різнопланова творчість. І ось ти там згадав про класиків, що от перечитав класиків. А ось таке питання, чи було в тебе десь, ну, таке потяг до кумира? Чи був у тебе якийсь кумир? Може, він не один, може, там напрямок був. Ну, ось десь у цьому плані, прошу. Знаєте, кумирів було дуже багато, і це не лише може бути як письменник, як людина, але ці кумири з часом змінюються. Тобто моє перше захоплення – це було Василь Симоненко, Ліна Костенко, потім це Василь Стус, якщо ми говоримо про українську поезію, а потім я почав так цікавитися, ну я цікавився і раніше, тому що я ж іноземець, я вже казав, я перечитав Шекспіра в оригіналі, ще коли був студентом, я читав Байрона, читав Бернса, таку класичну англомовну поезію, а потім почав я читати і французів, і тих самих німців, і навіть там чеських поетів, тобто багато-багато чим цікавився і намагався це робити в оригіналі. Ось, і в різні періоди життя в мене були різні кумири. Кумири поетичні, так, і був час, зараз про це, можливо, соромно говорити, подобалася і російська поезія, так, і Йосиф Бродський, я колись був захоплений його поезією. Зараз ми про поезію говоримо, а не про особистість, так. Ну, а якщо говорити, ну, про незмінних кумирів, то, напевно, Василь Стус, він мені дуже подобається і як поет, і як громадянин, як людина, як боєць, воїн і так далі. І ще дуже подобається, дуже давно, це такі незмінні мої, ну, не кумири, можливо, а поет, який мені дуже подобається, це Євген Плужник і Євген Маланюк. От я давно не захоплююсь їхньою поезією, і от років, мабуть, вже 15 незмінно от вони мені подобаються. Смаки змінюються, а оці три поети чомусь мене залишаються так в моєму серці, і я завжди там, куди їду, десь, ну, за кордон вже не їжу останнім часом з відомих причин, кудись їду, у мене така книжка маленька там Маланюка або Стуса, то я завжди Плужника, такі в мене кишенькові збірки є, то я завжди з собою беру, куди б я не їхав, я так іноді їх там перечитую десь на березі моря. Але, ну, нема такого поета, віршів якого повністю всі подобалися. Тобто є поети, віршів, яких більше подобається, яких менше. Тобто такого, щоб одного прямо кумира, такого немає. Кажу, просто є поети, чий стиль, чий вірші подобається, але ж ми знаємо, що ми сприймаємо поезію, сприймаємо через себе, через стан свій, через призму свого власного досвіду. І дуже-дуже багато факторів, які сприяють на сприйняття поезії. Тобто сьогодні ця поезія може зайти, як зараз кажуть, так, а завтра вже інша поезія зайти. Тобто тут іде дуже такий великий нахил на емоційну складову, так, а емоції, настрій, він завжди змінюється. Ось ми перейшли трошки від класики до сучасності в розмові. І одним із важливих питань зараз стає у літературі те, що як сучасним талановитим поетам, письменникам, творцям
досягти того, щоб поширювались їхні твори. От, скажімо, ще і якщо й дитячі твори, які зараз дуже потрібні для виховання. От і у Ігоря Коваленка є своє бачення щодо цього, він може краще сформулює це питання. А ну, Ігор, про проблеми дитячі запитай в Олексія, як його бачення, прошу. Ще раз добрий день, Олексію, дуже приємно. Вітаю. Я не хотів би задавати якісь питання, такі, як каверзні російської мови, мають в українській мові такого слова немає, а можливо і є. От я позиціоную себе як дитячого письменника, поета, і мені б дуже була цікава ваша думка щодо ролі дитячої літератури в суспільстві, виховання. Ми сьогодні ніби стоїмо на початку розвитку нації, відродження нації. І от яка роль дитячої літератури в цьому процесі? Якщо можна, я б не хотів, щоб це було там дуже полеміка велика, а от декілька слів, щоб це, ну, як було вже сказано, увійшло. Відразу війшло, не придумувати якісь термінології, якісь терміни, а от прямо, що потрібно для дитячої літератури, щоб вона відіграла ту роль, яка повинна відігравати роль в суспільстві. Будь ласка. Ну, дякую за питання. Справа в тому, що виховання, становлення особистості відбувається саме в такому дитячому віці. От мій син, йому 2 роки 4 місяці, він прибігає з книжкою, і він щось туди показує, бере палець і просить, щоб я йому там щось водив і читав, називав предмети хоча б. Він і теж називає. Тобто дитина з народження має таку якусь естетичну складову, тобто вона естетично сприймає прекрасне. І я думаю, що от з самого народження, самого малого треба формувати в дитині оцей смак, оцей естетичний смак. Навіть не формувати, головне його не вбити. І тому дитяча література українська, там, ну, в нашому зараз разі українська, тому що ми говоримо про Україну, українського письменника, українського дитячого письменника і українського громадянина, врешті-решт, дуже велика насправді є для того, щоб дитині дати оцю розуміння поняття прекрасного. А до іншого дитина сама прийде. Тобто, якщо ми зацікавимо літературою, якщо ми зацікавимо тими характерами, персонажами, образами, які є в літературі, якщо йому буде цікаво, як ми дитині, наприклад, йому вже цікаво, він не вміє читати, він не вміє там говорити ще нормально, так, але він і біжить, йому це подобається, коли йому читають картинки оці всі, якісь образи і так далі, то далі дитина прийде. Головне на початку, так, головне познайомити його з прекрасним, познайомити його з тим, що є дитяча література українська, тому що така була полеміка, що у нас от немає літератури, от є російська, є там Чуковський, Маршак і так далі, а у нас от немає. Насправді є. І у цьому моді полягає роль сучасного дитячого українського письменника, щоб розвити в дитині оцей от естетичний смак. Дякую, Олексію. А тепер давайте продовжимо. От є у нас і дитячі письменники, і письменники дорослі чи для дорослих. Але чи бачиш ти проблему в тому, що оці талановиті не можуть видати і донести до загалу свої твори? Натомість графоманство своїми грішми, на які вони можуть видати, забиває усе. Як з цим боротися, якщо це справді то? Ну, от свою думку, будь ласка. Знаєте, дякую за питання. Це таке вічне питання, тому що зараз в сучасному світі все-таки фінансова складова є дуже важливою і часто вирішальною. Отак зробити так, щоб таланти пробивалися. Так, от ми знаємо, є конкурси, ми знаємо, там є дуже багато способів, яким чином познайомити своєю літературою широкі маси. Але знову така дійсна проблема є. Така проблема є, як її вирішити. Ну, справа в тому, що має бути якісь державні програми. Тобто держава має в культуру вкладати гроші.
А фактично у нас таке відбувається, що у нас наша культура, не тільки там література, а взагалі там будь-яке мистецтво, це є справою ентузіастів. Оце велика проблема. Тобто держава не вкладає гроші в культуру в Україні. Тобто ми знаходимо якісь інші витрати, там на що завгодно, але не на культуру. А культура – це те, з чого починається держава. Черчилль же казав під час Другої світової війни, якщо не вкладати в культуру, за що ми воюємо, власне кажучи. Ось цього треба починати. З цього треба починати, тобто письменник, талановитий письменник особливо, він не має за свої гроші там книжки друкувати, а потім думати, які розповсюджувати. Це має бути державна програма. А питання в тому, що таке графоманство, що таке талант, знову-таки, тут же ж можна дуже довго про це полемізувати. Так, одні вважають, що це талант, другі вважають, що це графоманство, наприклад. Ну, ви знаєте, дуже багато є факторів, там є особисті якісь там моменти і так далі. Ну, кажу, що має бути державна програма, і на рівні держави треба таке людей підтримувати. Але ми живемо такий час капіталістичний, ринковий, знаєте, все одно ми до цього йдемо. І все-таки письменник має думати, яким чином попереджати свою творчість. Тобто мало просто бути письменником зараз в Україні. Треба ще бути артистом, треба бути менеджером, треба бути промоутером і так далі. І тому подібне. Ну, я думаю, що з часом у нас буде така от, скажімо так, поняття як літературні агенти, наприклад, які просувають талановитих письменників. От дуже гарний фільм є «Геній», якщо ви бачили, по-моєму, 16-го року, він оскароносний, про Томаса Вульфа, американського письменника, і там вони гарно показали Америку після, мабуть, це були часи з Великої депресії, так? Як агенти працюють з письменниками. Насправді, ми багатьох них не знали, ні Фіцджеральда, ні Мілнера, там, ні Вульфа того ж самого, ні Хемінгуея, якщо б з ними не працювали гарні агенти. Тут дуже важливо, щоб цей агент, цей редактор, так, він виявив справжній талант, він з ним попрацював, і потім вони видали той роман або той твір, неважливо якого жанру, стилю, який був би цікавий, який був би якісний. Оце дуже важливо, на мою думку. Дякую. Якщо питання стоїть в тому, щоб це розгорталося на державному рівні, то тоді яка роль наша, тебе як громадський діяч, як журналіст, і наша, як ми зараз, не можна назвати, хто ми такі, ініціатори просто. Ми створюємо фільми, запрошуємо, хто ми такі, визначить, хто я знаю, але ми це робимо. Так ось, може, є якісь напрямки, якісь вектори, що треба робити? Може, ти підкажеш? Може, нам побільше таких передач робити, чи як? Ну, ви знаєте, треба з малого починати, як кажуть, диявол криється в деталях, так і прекрасне велике теж з деталі починається, що з однієї краплинки, там, якщо їх буде мільйон, то буде море. Треба кожному з нас, там, ентузіасти, люди, які люблять літературу, культуру, а треба робити щось, щоб її розвивати. Тобто кожен на своєму рівні це може робити. Там, робити заходи, концерти, вистави, виступати, доносити, спілкуватися. До речі, ви сказали про графоманію, от така є проблема, що, ну, люди талановиті, вони зазвичай, за моїми спостереженнями, дуже скромні і дуже такі непробивні. А такі графомани якісь, вони постійно там лізуть там в школи, в університети, виступають, десь себе просувають і так далі, і тому подібне. Це теж є така певна проблема, знаєте. Ну, це що з цим робити, я навіть не знаю. А людям дуже важко зрозуміти, де гарне, де якісне, де неякісне. Тобто, насправді, от, чесно кажучи, людей, які розуміються на поезії, ну, я говорю про те, чим я займаюсь, дуже-дуже небагато. Це якийсь там 1% можливо бути людей, які розуміють, що це от гарне, це не гарне. Там, ну, там, в плані рими, в плані там актуальності, образності, сенсовості, в плані там, ну, техніки елементарної, там, поетичної і так далі. Тобто, дуже важко людям самим зрозуміти, де є якість, а де є неякість. От така теж проблема є. Але я скажу, що я навіть колись хотів зробити програму про графоманство. Я Пантюка запрошував, каже, давай поговоримо про це, буду в Черкасах поговорити.
говоримо. Він каже: ти знаєш, ні, я про це не буду говорити. Це така тема абсолютно безсенсова. Тобто, говори, не говори, але все одно нічого це не дасть. Тому ми можемо про це довго говорити, але завжди вони були, є і завжди вони будуть. Це, знаєте, це те, що вічне, це графоман і графоманство. Дякую. Десь ми вже перейшли вже і третє питання, залишилося два питання, і я хочу запитати у Ігоря Коваленка, чи не назріло в нього щось таке цікаве, то нехай він скаже. Розмова взагалі вже цікава. І от питання про скільки людей розуміється на поезії. Ну, ми трішечки інший погляд і трішечки більше людей. Так, думаю, що відсотків 8-10 людей, які від прочитаного тексту отримують певну емоцію, спроможні отримати, візуально прочитавши, отримати емоцію і передати її іншим. От коли таке воно є, то тут ми про графоманство говорити взагалі не повинні. А у нас дуже багато... я не знаю, назвати літераторів чи ще якось, які взагалі не розуміють, що те, що є написане, воно повинно пройти через певну стадію критики і ще якихось літературних процесів, обговорення. Воно повинно бути відшліфовано, а потім тільки доведено до слухача, до читача. Цього немає, тому що ми от говоримо про нашу передачу, як про передачу, як спонукає розвитку літературного процесу. От оцей процес у нас майже відсутній. Якщо раніше, ну я не можу сказати, скільки я достатньо багатенько прожив на цьому світі, і називати цифру, коли я вперше потрапив до літературного середовища, воно було зовсім інше, і зовсім інші були підходи. І от як ви дивитесь на те, що це, напевне, буде цікаво, на ті структури, які у нас сьогодні є в літературі, але практично вони бездієві. Так, і дякую за репліку. Я мав на увазі люди, які фахово розуміються на поезії. Так, звісно, можливо, навіть більше людей, ніж 10%, як ви сказали, відчувають емоцію від прочитаного. І неважливо, яка це якість поезії. Тобто вони можуть відчувати емоцію від неякісної поезії. Так, тут інше питання. Я про фаховість, так, люди, які можуть розрізнити якість, так, а емоції, це ж у багатьох людей вони можуть виникати від тієї чи іншої поезії. Питання було про літературні певні групування, так, які в процесі є, але від них мало користі. Правильно я розумів, так? Ну, я не хотів прямо казати. Так? Є у нас Національна спілка письменників, ми члени спілки, а от якоїсь підтримки якогось процесу, в якийсь процес спілка нас взагалі не включає. Не знаю, можливо, є певні групи людей, які включені в такі процеси. Ми, на жаль, з першого дня перебування в цій спілці не відчули цього. Я думаю, Володимир Тарасович теж підтвердить. І навіть перемоги в якихось там літературних конкурсах ніхто не сказав: ой, як там вітаємо вас з перемогою, ще щось. Я вже не говорю про те, що самим організувати не один конкурс ранослов там на рік, а можливо, Національна спілка повинна їх робити дуже-дуже багато у різних галузях літературного життя. От, можливо, я не зовсім правильна термінологія. Я зрозумів. Зрозумів ваше питання, дякую. Ну, на мою думку, творчі спілки давно вже стали такими атавізмами, рудиментами, знаєте. В радянський час вони свою певну функцію виконували, були цензорами, тобто одних вони публікували, інших вони не публікували, одним давали там можливість відпочивати, там десь дачі, квартири і так далі, а інших, ну, ні. Тому це такий був момент функціонування спілки в радянський період, зрозуміли. Зараз функціонування спілки, ну, воно зведено до якихось там альманахів там раз на рік, якихось там заходів для галочки, як я бачу зі сторони. Ось. Тому я вважаю, що Лесь Подерев'янський, він сказав, він 90-ті роки ще передбачив, я цитую, гаплик всім творчим спілкам.
Тобто, чи вони потрібні, я не знаю, але я впевнений в тому, що вони мають пройти певну реорганізацію. Тобто, в такому вигляді, який вони існують зараз, вони не мають існувати. Я не маю досвід всіх спілок, я так мав справу з іншими спілками, не тільки черкаською, а, наприклад, з рівненською. Там, знаєте, там перевага в тому, що там багато молоді. І багато молоді на керівних там посадах, там і голова молодь, і секретар, і так далі. Тобто там якийсь є рух, якісь такі цікаві проекти модернові, молодіжні. Ну, не лише молодіжні, а взагалі такі цікаві проекти. Тобто все-таки вона може існувати, але вона має бути організована. Тобто ми намагаємося оцю радянську організацію втягти от в нові умови, а це не виходить. Тобто має бути щось інше. Це має, може бути якесь інше групування там по інтересах. Але знову-таки, я сам по собі знаю, що я намагаюся робити спільні проекти там з художниками, з музикантами, з акторами, з ким завгодно, але з письменниками воно важче, тому що все одно присутній цей елемент, момент конкурентності, момент свого власного бачення, назвемо це так, і дуже непросто там художникам між собою консолідуватися, колаборувати, або музикантам, або письменникам, особливо письменникам, які займаються одним жанром, або так. Тому, в принципі, я вважаю, що такі організації, які зараз, вони не мають майбутнього. Тобто, я думаю, що майбутнє за певними колабораціями. Тобто, от ми зібралися сьогодні втрьох, у нас якийсь є проєкт, а давайте зробимо ось так. Ми зацікавлені, ми знаходимо для нього фінансування, ми знаходимо, як його просувати, ми робимо цей проєкт. А я думаю, за цим майбутнє, такими невеликими за кількістю людей об'єднаннями і проєктами. Тому що коли багато людей, які займаються тим самим, то нічого хорошого з цього не вийде апріорі. Ну, я тут для довідки трішечки. Свого часу люди намагалися реформувати НСПУ. Здається, у Асоціація українських письменників, так називалася організація, яку очолював... Там Шадан, я знаю, був, так? Один з... Чи Андрухович, може, ні? Ні, не Андрухович. Та все ж таки... Нічого не вийшло з цього, і організація розпалася. Тобто ми можемо констатувати той факт, що без державної підтримки от такі структури існувати практично неможливо. Значить, шукати потрібно, можливо, письменникам, а можливо, я не знаю, кого шукати, щоб якось лобіювати інтереси письменників. А це не тільки інтереси письменників, через інтереси письменників висвічується процес інтереси суспільства. На жаль, наша сьогодні еліта якимось чином бачить тільки те, що елітарна, так називаємо, елітарна поезія, елітарна проза, та яка існує, от її бачить. А що робиться взагалі, і оцей процес від початку, коли дитина написала перший рядочок, і до того, коли вона стала справжнім письменником, цього процесу, на жаль, немає. Я думаю, що вам на це не питання відповідати, я думаю, це просто довідка, така констатація факту. Я зайшов в Вікіпедію, так, дійсно, Покальчук був першим президентом Асоціації письменників України, а Андрухович був віце-президентом, тобто заступником, тому, в принципі, ми недалеко від правди. Ну так, тобто, я думаю, що письменникам треба думати, треба придумувати якісь проекти, якісь колаборації, щоб зацікавлювати людей, якимось чином захоплювати, просувати їх. Тобто ми маємо бути бізнесменами, ми маємо бути і літераторами, і бізнесменами одночасно. Ну, цього вимагає зараз наше життя. До речі, я завжди кажу про це. Ти письменник, коли ти пишеш. От пишеш твір, ти сидиш, ти письменник, так? Коли ти виступаєш, на сцену виходиш, ти стаєш актором. Тобто ми маємо не лише вміти писати, а вміти це подавати. А якщо ми хочемо виступати, об'єднувати десь, залучати багатьох людей, щоб нас приходили, нас слухали, ми маємо ще бути піар-менеджерами і взагалі цими промоутерами. Ну, або шукайте людей, які вам зможуть допомогти в цьому. А ось зараз такий час. Дякую, Олексію. У нас є таке питання, якого немає питання. Тобто, якби ми не думали, не старалися, все рівно ми можемо пропустити
те питання, яке б ти хотів почути, а ми не здогадалися його задати. Що ти на це скажеш? У нас така вільна розмова, знаєте, то я, до речі, щойно згадав одну письменницю, а вона, Анна звати її, не буду назвати прізвище, вона довгий час жила в Києві, дуже пристойна поетеса, на мою думку, така, вона дуже цікава, я читаю її вірші і на програму до себе запрошував колись, але вона постійно там писала в Фейсбуці, в неї дуже багато підписників там, що в Черкасах ніхто її не запрошує, ніхто не бачить, і от одного разу от якийсь приїхав письменник з Львова, він її запросив, вона виступила, і тепер її запрошує там в бібліотеку, там якийсь зробити її вечір особистий. Я про те кажу, що нам не треба чекати, поки нас запросять там, або щось спілка нас уважить чимось, або там на програму нас десь, або з нами інтерв'ю зроблять. Треба робити це все і самим створювати цей рух, знаєте. Ось я теж кажу, що якби я не робив свої концерти, виступи, вистави там організовував, то я б теж не виступав. Я би сидів би вдома і нічого б не було. Тобто я постійно, в мене там зараз, в мене 18-го концерт «Вкрадені українські пісні», до речі, запрошую, в Кулика буде, я там теж беру участь. Я ініціатор цього дійства. Ми заспіваємо пісні, які москалі вкрали у нас в різний період. 29-го я роблю таку виставу поетичну, потім в мене театром «Ляльок» буде вистава за моєю поезією, потім, ну, коротше, в мене захід за заходом, але я є ініціатором цих заходів, переважно, розумієте? Я не чекаю там, поки там мене запросять, поки там, не знаю, мене знайдуть і так далі. Тобто я сам створюю цей рух, я сам створюю ці імпульси. Я думаю, кожен з нас має це робити, якщо ми хочемо, щоб нас почули. А потім іде ефект такого снігового кому, коли ти робиш одне, тебе помічають, пропонують іще, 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 іще. От я зараз навіть, у мене стільки пропозицій про колаборацію, що я не встигаю там з усіма, знаєте, з усіма і робити якісь спільні проєкти. Це дуже приємно. Але от фізично не вистачає цієї енергії, часу все це приймати. Але про те, що ми маємо самі рухатися, ми маємо бути оцим джерелом цієї творчості, джерелом цього процесу. Олексію, попри твою велику зайнятість, все-таки ми тебе знаємо як поета. І п'яте питання, ти мусиш нам почитати свою поезію. Давайте тему замовляйте. Так от, Олексію, тема у нас. А де ж література? А де ж література? На вільну тему. На вільну тему. Давайте на вільну тему. Ось щось такий мені вірш. Щось позитивне чи щось філософське? От це питання. Позитивне чи філософське? Настрій такий, знаєте, наче позитивний, але такий стан навколо, що щось на філософію більше тягне. Олексію, вольному воля. Давайте. Олексію, я б рекомендував настрій. От під цей настрій, під нашу зустріч, що найперше потрапило до голови, от ви його і прочитайте. А, не давайте. Не попересайтеся там в якихось анафорах. Так, давайте. Давайте, от ми говорили, як пробитися в літературу. От такий мені чомусь вірш пригадався. Він жив собі своїм життям і на роботу йшов по буднях. Любив Париж і Амстердам і мріяв, що колись там буде. Любив солодке і сухе, тому ходив у супермаркет і забігав у секонд-хенд, щоб в одязі тримати марку. Ходив по вулицях один, дивився в очі перехожим, а люди думали, що він на когось дуже-дуже схожий. А люди йшли немов німі, закуті в клопоти щоденні. Ніхто й подумати не міг, що серед них блукає геній. Прекрасно. Якось і ще, так. Будь ласка, ще щось, будь ласка. Давайте, у нас тут поруч знаходиться Блакитний палац, якщо ви пам'ятаєте, так, на розі вулиць Дашкевича і Хрещатика. Ось такий вірш зараз про нього прочитаю. У цій будівлі був колись готель. Тепер вона чи не остання в місті, що пережила полум'я густе, дві світові
і навіть комуністів. Вона існує ніби у 3D і розбавляє метушню буденно, напевно, всіх приваблює шедевр єднання псевдоготики з модерном. Вона поезія, навколо все арго, що меркне перед величчю фасаду. Народився ще новий Гюго, щоб цю красу місцеву описати. В будівлю оселились бутіки, численні банки, офіси, дім моди, і дух творця блукає навкруги споруди, ніби привид Квазімодо. Прекрасно, прекрасно, да. Чудово. Ну, і ще один, і буде ось... Не наїжджай багато, щоб... Ще... Ще один. Ну, ще давайте один. Ще один прочитаю. Так, давайте отакий прочитаю. Не вір, не бійся, не проси. Постав життя на терези. Натисни стоп, спини кураж. І добре зваж, і добре зваж. Поглянь уважно навкруги. Тут справжні друзі – вороги. Для них життя – це просто гра. Ти в цій країні – емігрант. Хоч народився в ній і жив, уся реальність – ностальжі. Наївна річ знайти свого, не зволікай. Get up and go. Коли ти вирушиш у путь, не забувай. Тебе здадуть. І буде так в усі часи. Не вір, не бійся, не проси. Якось так. Олексію, прекрасно на закінчення нашої зустрічі прослухали вірші. Ми тобі зичимо злетів, гарного творчого буття, бути яким ти є, організатором, щоб тебе не зраджували сили і щоб більше ми, суспільство, від тебе мали, ну от, приємності з тобою спілкуватися і споживати твій продукт. Дякую. Я буду намагатися. До речі, колись, знаєте, мені товариш теж, він класну поезію писав, але потім перестав писати, знову до нашої теми, що люди потім виростають, до певного віку доходять і кажуть, а на що воно мені потрібно? І там заробляють гроші, там, ну, не займаються поезією, час на це не витрачають, на жаль. А він сказав мені таку фразу: «Я бажаю тобі злетів і падінь, але лише в крісло». Так, дякую вам за розмову, було дуже приємно поговорити. Я теж хочу подякувати вам за те, що ви погодились взяти участь в нашій телегрі. Будемо казати так, це в певній мірі телегра. Думаю, що і вам було сьогодні приємно, і ви певну користь отримали, і допомогли нам в наших починаннях. Ми дуже хочемо якимось чином не випадати з літературного процесу. І приємно, коли люди відгукуються, приходять до нас, висказують свої думки. Адже ці думки, можливо, послухають інші люди, і якимось чином ми будемо впливати, на нас будуть впливати. Тобто ми не будемо стояти, я хочу сказати, знаю, що ви полюбляєте футбол, які ми дуже багато роліків робимо про футбол, щоб ми не залишались поза грою. Найголовніше, мабуть. Дякую. Завжди потрапляли в дев'ятку і нікого не випадали в офсайд, так? Ну, я як воротар можу сказати по-іншому. Так. Всього найкращого, так. І вам всього найкраще, дякую. Так, да, до побачення. Олексію, ще раз дякуємо. До нових зустрічей.